Три подруги, вихованки спортивного клубу «Альтаїр», повернулися з чергових змагань справжніми героїнями. Адже дівчатам-черлідерам вдалося не просто гідно виступити в австрійському Відні, а й стати чемпіонками Європи. Спортсменки говорять, перемога далася важко, адже конкуренція була дуже сильною. Ми тренувалися 2-3 часа в день. Потім ми виїжджали на всеукраїнські соревновання, вигравали там. Не сразу, постепенно, з кожним соревнованням наближалися ближче і ближче к цілі. Потім ми були приглашені на міжнародний турнір в Австрії, і ми готувалися к нему і виїхали туди. Соревнования проходили в городе Вена, Австрия. Мы выступали в одной номинации фристайл-дуэт и заняли первое место. Я выезжала первый раз на Европу, и у меня были очень волнующие эмоции. Перед соревнованиями я очень волновалась, и я сумела взять себя в руки и занять первое место. Тренер спортивного клубу «Альтаїр» Наталія Коновалюк хвилювалася не менше за дівчат, проте намагалася цього не показувати, а навпаки, підбадьорила своїх зірочок, як могла. На останню роль зіграла і підтримка вболівальників. Діти дуже сильно хвилювалися, дуже сильно хвилювалися. Вони навіть не могли і боялись навіть повірити в те, що вони будуть перші. Хоча я була впевнена в тому, що вони будуть перші. По виступленням інших команд, інших учасників, я видела, что мои дети были лучше. И аплодировали им весь зал. Настолько дружеская обстановка была. Вообще, черлидинг отличается от других видов спорта тем, что все трибуны просто вскакивают и кричат. Понимаете, они все машут. Это просто удивительно. Очень, очень классно. А коли тренер почула, що саме її дівчата стали чемпіонками, відчуття гордості за вихованок просто захлеснуло. Адже їх майстерність оцінювали судді міжнародної категорії. Мені завжди хочеться, чтобы это было заслужено, вот чтобы не было обмана. Единственное, всегда, мне кажется, вот, ну, вот там словенок было много, да, там сидят судьи со Словении, вот там швейцарцы были, вот там англичане, там много судей. И я думаю, ну мало ли, да, вот это вот как-то. И всегда получается, что никогда такого не бывает. Вот как дети выступили, вот так их и оценили. Попереду у трійки чемпіонок місяць на відпочинок, а потім знову до зали – годинами відточувати свою майстерність. Адже попереду ще багато значних та масштабних змагань, з яких вони обов'язково знову привезуть до Покровська золото.